Привіт, малятка. Якщо вам цікаво раптом, чому я з цим зайчиком лягла в ліжко і зараз записую відео саме в такому вигляді для вас, то я вам скажу. Я роблю це для того, щоб ви не дивилися всяку фігню в інтернеті. Давайте поговоримо про колір тіні. Я знаходжуся зараз в абсолютно білій кімнаті, на білому ліжку, і от білий зайчик стоїть переді мною. Що ж впливає на колір тіні цього зайчика? Безпосередньо на колір тіні, на зайчику і від зайчика буде впливати колір світла, яким цей зайчик підсвічений. При нейтральному світлі тінь нейтральна, при прохолодному світлі, як зараз, тінь буде тепла. Якщо я буду, якщо я дам об'єкту тепле, таке персикове, да, ніжне тепле світло, то тінь на об'єкті і тінь, що падає, буде блакитного кольору. Тобто тінь є завжди протилежна на кольорному колі світлу. Тепер давайте перевіримо. Рожевий. Який колір протилежний рожевому на кольорному колі? Це буде смарагдовий, да? Щось між блакитним і зеленим. Давайте я спробую підсвітити білого зайчика на білому тлі рожевим світлом. Якого кольору тінь? Відгадайте з трьох раз. Тінь стає смарагдовим. Якщо я буду підсвічувати зайчика червоним, тінь буде зелена. Якщо я буду підсвічувати зайчика блакитним, тінь буде помаранчева. І так далі. Будь-який об'єкт також буде якось відрефлексовувати, віддзеркалювати світло, кольор оточуючого середовища, але це другорядний чинник.